враховуючи активну міграцію населення під час воєнного стану, існує високий ризик розвитку багатьох інфекційних захворювань в нашій області. Сьогодні ми з вами поговоримо про холеру. Холера – це інфекція, яка відноситься до особливо небезпечних інфекцій. Викликана вона вібріоном холери, має дуже гострий початок і характеризується тим, що вона починається з проносу. Пронос дуже частий, він без позивів, тобто людина не може його контролювати, випорожнення до 20 літрів на добу. І через це людина дуже швидко втрачає вологу з організму, яке призводить до подальшого розвитку симптомів, слабкість, сухість в роті, загострення рис обличчя. Якщо це захворювання вчасно не лікувати, воно може призвести до гемодинамічних змін в організмі та навіть тяжких ускладнень, таких як смерть, може вражатися серцево-судинна система, нервова система. При холері випорожнення нагадують рисовий відвар. Це є одним із характерних для цього захворювання. Після того, як розпочинається пронос, у людини через деякий час починається блювота. Вона також є неконтрольована. Немає позивів, у вас немає нудоти, у вас відразу блювота. Вона йде фонтаном. Цей стан дуже тяжкий, і його, якщо треба швидко на ці всі зміни реагувати. Якщо, не дай Бог, хтось із вас або ваших близьких відмічає ці симптоми у себе, вам потрібно негайно звернутися в інфекційне відділення Смілянської міської лікарні. Це захворювання, яке лікується тільки стаціонарно, зважаючи на його тяжкість. Тобто в домашніх умовах? В домашніх умовах ніяк. Людина дуже багато рідини втрачає, до 20 літрів, і організм дуже критично на це реагує. Тобто немає циркулюючого об'єму крові. Дуже страждає серцево-судинна система в першу чергу. Є зміни в крові в сторону ацидоза, це коли кров змінює своє pH в сторону кислого. Тобто запускається дуже багато незворотніх процесів, якщо затягувати з цим захворюванням, які призводять до летальних наслідків. І через це захворювання відноситься до особливо небезпечних інфекцій, це карантинна інфекція. Вібріон холери спричиняє цю хворобу, тобто механізм передачі – це фекально-оральний, через немиті руки, через контакт з неякісною їжею, особливо, якщо риба виловлена в забруднених водоймах, це може спричинити зараження цієї інфекції. Основні місця, де можна підхватити, це вода або людина, яка є збудником. Щоб не заразитися холерою, треба дотриматися, перш за все, особистої гігієни. Це мити руки, ретельно мити їжу перед вживанням, використовувати чисту воду. Їжа, яку ви вживаєте, повинна проходити термічну обробку обов'язково. І якщо ви не знаєте, звідки та риба взялася, не їжте її. Не треба ризикувати. Не треба ризикувати, тому що окрім холери, в зв'язку з цією ж самою міграцією, може передаватися і інші захворювання. Тут без різниці. Літом, звісно, цим всім інфекціям краще, тому що температурний режим, чим тепліше, тим їм всім, вони себе відчувають краще і швидше розмножуються. Але якщо хворий, наприклад, взимку передасть вам з руками, а ви потім з'їсте дуже смачненьке яблучко, яке не помили ні яблучко, ні руки, то шанс зараження досить високий. Тобто, щоб не заразитися цією інфекцією, потрібно дотримуватися миття рук правил, обробки термальної їжі, вживати чисту воду,
в якій ви впевнені. Тобто це не десь з річки набрати і випити, а хоча б з-під крану. Бажано її також прокип'ятити. І якщо, не дай Бог, ви вже заразилися, то треба якнайшвидше звернутися в інфекційне відділення Смілянської міської лікарні.